Вітаю, я Наталя Паляниця. Сьогодні ми говоритимемо про мову. Про мову і війну. Мова – це живий організм, який постійно розвивається, війна не виняток. Як розвивається українська мова під час війни? Сьогодні про це ми говоритимемо з доценткою Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Анатолія Назаренка, кандидаткою філологічних наук Олесею Місенкевич. Вітаю вас, Олесь. Вітаю. Олесь, будь-який історичний період, особливо переломні, епохальні моменти, ці події завжди впливають на мову. Мова змінюється, вона наповнюється якимись новими словами. Якщо б ми з вами зробили такий невеличкий екскурс історичний, історичних війн, бо саме такі періоди мене зараз цікавлять, та? Що ми можемо з цього приводу сказати відносно української мови? Звичайно, що ми можемо спостерігати динаміку, якщо брати історичні процеси. Все те, що було зафіксоване в словниках, воно було зафіксоване з позиції мінімального розходження з російською мовою. І, власне, ці історичні процеси, які ми маємо до сьогодні, вони даються в знаки, оскільки ми дійсно маємо такі епохальні зміни і маємо бути готові до того, що ті слова, які свого часу вважалися, і ми до сих пір їх вважаємо репресованими, так, вони будуть в активному слововживанні практично кожного українця, якщо тільки ми будемо звертати на це увагу. До прикладу, слово «свічадо», так, яке так активно вживала в словнику Леся Українка, яке ось зникло на тривалий час. Або, наприклад, це «дзеркало», так, це більше для нас характерно. Або слово «етноцид», яке так і не війшло в словники української мови, хоча ми розуміємо і знаємо слово «геноцид», так, але «етноцид» – слово, власне, українське. Воно сьогодні дуже активно з'являється. Так, і ми на сьогодні звертаємо увагу там на це слово. Таких слів багато, навіть якщо брати військову якусь лексику і слова, до яких ми звикли, що солдат, так, то українською це, звичайно, вояк або вояка. І точно, що військо, так, а не армія. Тобто таких слів надзвичайно багато. Я впевнена, що за часи війни і після війни ми отримаємо такий питомо, власний український правопис і будемо знову звикати до вживання тих чи тих слів. Які основні критерії зміни і розвитку української мови під час сучасної російсько-української війни? Це увага до, власне, українських слів, ті, які були там забуті просто і викреслені. Знаєте, такий мовний склероз відбувся, відповідно, у нас це все забрали, і ми не отримали цього у спадок. Зараз ми починаємо, відповідно, активно відроджувати в активному словнику слововживання і власного, і бути більш уважними до мови. Оцей період широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, він спровокував утворенню нових слів, нових словосполучень, неологізми війни. Так. Тобто ті слова, які народжуються саме в цей період, саме в цей час. Ми можемо тут багато прикладів. Той самий «доброго вечора з України» – це також всі відомі слова, але в тому контексті, який вони зараз говорять, приналежність до нації, приналежність до позиції. Та? Написання «Росія» з маленької літери, так? Те, що теж війде, скоріш за все, в той правопис, який ми отримуємо десь там через декілька років. Баговна, джавеліни, задживеліни, бандеромобіль, багато чого. Агентство «Армія інформу», вони створили словник неологізмів. Так. Військовий 24 лютого 2022 року, та? І цей словник постійно також поповнюється. Що провокує утворення таких подібних неологізмів? Провокують суспільні події, події, які ми переживаємо. А це новотвори певні, так, які формуються або утворюються на певному проміжку часу. Як вони будуть далі функціонувати, все залежить від, власне, носіїв, чи ми будемо їх активно використовувати далі. Скоріше за все, що так, оскільки це історичний процес, який буде зафіксований в підручниках, так, власне, це буде в текстах художніх, бо ми на сьогодні маємо низку художніх текстів, які вже безпосередньо написані на
позиції війни, на проблеми війни, так, на особисті переживання під час війни. І зрозуміло, що вся ця лексика, вона буде збережена і буде передана, так, майбутньому поколінню. Я хотіла згадати з цього приводу нашого такого хорошого друга України, да, Бориса Джонсона, який сказав: «Добрий день, everybody». Так, так. Ну, от чим не історичний такий новотвір в українській мові, звичайно. Я думаю, що це дуже такий активний формат того, що ми будемо спостерігати надалі. На сьогоднішній момент неологізми, вони є таким пасивним словником українців. Так, є шанси у цих слів війти, як ви кажете, і передатися іншим так. поколінням. Звичайно. Ми живемо в такий історичний момент, так. коли народжуються нові слова і словосполучення. Серед цих слів є якісь ваші, не те, щоб улюблені, та? І наскільки філологи дозволяють собі вживати подібні слова, словосполучення. Тому що зараз, в принципі, кожна дитина, маленька і до старенької бабусі з дідусем, вони всі знають, та? Що таке там орк, що таке бавовна, до речі. Та? Зовсім абсолютно інше звучання цього слова і значення цього слова. Та? Я думаю, що, наприклад, слово орки, воно війде такий в доволі активне слово вживання. Ми будемо використовувати його надалі в такому негативно зневажливому якогось ставленні, так, або у вираженні власних емоцій. Мені це слово доволі імпонує. І, власне, все, що пов'язане з творенням слів від Бандера, це усі мої улюблені слова, тому що я пригадую час, коли це було якось звучало в такий спосіб, що бандерівка, так, чи бандерівці їх називали ті, хто переважно були Західною Україною, бо я знаю це на такому власному прикладі. Мій батько з Львівщини, і він коли потрапив на Хмельниччину, я ніяк не могла зрозуміти, чому я бандерівка. Зараз це для мене надзвичайно такий момент, коли я можу це з гордістю говорити, що я бандерівка. Мені ці слова всі дуже імпонують, власне. Ці новотвори, вони ж мають теж певні категорії. Так само хлопці на лінії вогню, на нулі, вони створюють свої неологізми. І вони через якісь розповіді діляться, і вони поступово входять вже в наш побут. Ви знаєте, це ще такі слова, що буде нас завжди об'єднувати. Буде такими своєрідними гаслом, коли треба сказати, що там слава Україні, героям слава як пароль. Це та частина української ідентифікації буде надалі. Звичайно. Так. Більш чим впевнена, що це, власне, те, що буде ідентифікувати нас як націю. Як ви ставитеся до лайливих слів у період воєнних випробувань, та, які були сказані через страх, та, через певний захист, через певну агресію по відношенню до ворога? Наскільки вони допустимі в мові нашій, розмовній, і чи є якась певна межа? Зрозуміло, що ми всі були свідками того, так, де були і наклеєні банери з славнозвісним «Куди має йти, так, російський корабель». Все це, звичайно, теж те, що характеризує певний проміжок часу. Тобто моє ставлення доволі до цього нейтральне, тому що багато хто запитував, власне, коли це з'являлося, як на це реагувати. Ми маємо розуміти, що те, що відбулося з нами, воно не вписувалося в нашу норму якихось морально-етичних цінностей. І оскільки ми отримали такий спосіб, принаймні в такий спосіб, ще один, так, виразити своє негативне ставлення, зокрема, до цієї війни, до росіян, так, і, власне, вони з'явилися. У мене нейтральна оцінка. Я вважаю, що це явище, яке не буде глобалізуватися, і воно не буде настільки активне там далі. Це буде згадано там у формі, я не знаю, марок, в якихось десь буде в підручниках, 100% ця фраза буде у підручниках з історії, я більш чим впевнена. Ми зараз не говоримо, російські воєнні кораблі, а вони пішли у напрямку російського корабля. Тобто це вже скориговано певною культурою мовлення. Відповідно, це один із способів такого емоційного розвантаження, і це позначено тим, що ми переживаємо зараз. А якщо говорити про гумор, це ж так само частина нашого мислення, частина нашої мови. Наскільки важливий гумор,
гумористичні вислови якісь під час, знову ж таки, воєнного періоду, під час війн. Українці – це ті, я кажу, моя бабуся, як би не відбувалося так, вони завжди знайдуть, з чого посміятися, тому що це один із тих таких аспектів, власне, завдяки якому ми живемо, продовжуємо жити, продовжуємо донатити, продовжуємо підтримувати, продовжуємо там цінувати якісь миттєвості життя. Тобто, власне, як без гумору, він мусить бути. Я би ще хотіла з вами поговорити про розширення україномовної аудиторії під час війни. Серед дуже таких близьких мені людей, серед друзів, серед знайомих. Маю дуже багато прикладів людей, які просто перейшли на українську мову з російської, і тепер не виникає ніяких питань з приводу того, що мені так незручно мислити, або говорити, або мені недостатньо слів, щоб висловити свої якісь враження чи емоції, чи ще щось. Чи серед студентів, до прикладу, серед педколективів, та наскільки саме оця тенденція активна? Звичайно, що активна. Більше того, якщо хтось і не знає замінника українською мовою, то переважно люди вже не соромляться з'ясовувати. Напевно, як на сьогодні, так ще ніколи вона не розширювалася. Я бачу велику увагу так до саме українськомовних аудиторій. Я зазвичай зауважую про те, що ми не настільки маємо фіксувати увагу на тому, що аби хтось перейшов зараз на українську мову, наприклад, там бабуся якась, яка 70 років розмовляла російською, як на тому, як буде розмовляти наше майбутнє покоління, що ми можемо передати нашим дітям для того, щоб у цієї двомовності взагалі не фіксувалося. І тому для мене питання української мови і її розвитку – це про розвиток майбутнього, як про націю, про розвиток майбутнього як України, як етносу, так, як української спільноти. От, а те, що відбувається зараз, якщо воно відбувається свідомо, я за свідомість, за таке свідомий перехід. Олеся, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Ми розмовляли з філологинею, кандидаткою філологічних наук Олесією Місінкевич, власне, про те, як розвивається українська мова під час війни. Ще побачимось.